Вітаю в ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Шкільний радіовузол створили у Солобковецькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Ярмолинецького району за кошти громади. Авторка ідеї – старшокласниця Діана Веремчук. Зі слів директорки Наталії Ткачук, вона та бібліотекар допомагали Діані Веремчук написати проект зі створення радіовузла і подати його на конкурс «Юніор Старт», оголошений сільською радою у минулому році. На конкурс школярі громади подали 18 проєктів, розповідає Солобковецький сільський голова Сергій Когут. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Цього року плануємо вже розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Тому що воно реально працює, воно захоплює дітей, воно захоплює і не тільки дітей, воно показує громаді можливості реалізації власних ідей на користь громади. За виграні на конкурсі гроші школярі купили необхідну для роботи радіовузла апаратуру і тепер на перервах передають оголошення, прогнози погоди, пісні українських та зарубіжних виконавців. А в школі скоротили кількість лінійок. Діана Веремчук каже, її ідею підтримали й інші старшокласники, які працюють у редакції шкільного радіо. 10 тисяч. Але я думала, що більше буде, але вклалися і якраз все було добре. Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця група людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло, я дуже сильно рада. Про реалізацію інших молодіжних проєктів у Солобківцях ви дізнаєтесь з репортажу нашої кореспондентки у наступних випусках новин. Хмельниччина – п'ята в Україні за кількістю релігійних організацій. Серед них є частинка нових релігійних рухів і течій. Про це повідомила заступниця директора Департаменту у справах релігії та національностей Мінкультури Лариса Владиченко під час міжнародної конференції у Хмельницькому національному університеті. Нагадаю, цими вихідними у Хмельницькому відбувся форум нових релігій України. Хмельниччина, вона показує п'яте місце взагалі по Україні по кількості релігійних організацій. Це досить великий показник релігійних організацій, при тому Україна є поліконфесійною, полірелігійною державою, де достатньо великий спектр релігійних організацій. Тут відповідна частина нових релігійних рухів, нових релігійних течій також присутня. У Хмельницькому триває Старійський Сіатефест 2019 – Всеукраїнський театральний фестиваль. Про це розповідає директор Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук. За його словами, з 13 по 20 жовтня на підтримку театрального руху у Хмельницькому у театрі Старицького на глядачів очікує тиждень прем'єр за участю театральних колективів із 6 областей. Для хмельничан, для театралів це дійсно велика подія. Тому що, наприклад, рано вранці зілля купали, які привозить нам театр із Коломиї. Є брендова вистава, яку ми не наважились поставити. І от будемо мати можливість саме цього режисера, якого ми хотіли запросити, от саме його постановка приїде до нас. І «Солодка Даруся», і «Шекспір», «12-та ніч», і «Ведмідь і пропозиції», і «Політ над гніздом Зозулі» – це все ті прем'єри, коли, можливо, в нас їх ніколи в театрі не буде. Тобто ми будемо рухатись далі, ми будемо ставити нові інші прем'єри для наших глядачів. А саме ці приїдуть до нас з іншими театрами. І це буде дуже круто. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.